Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні вечір незвичайний, а ми виходимо напередодні Нового року. І тому я щиро вітаю вас від імені нашої творчої програми, від імені моїх експертів, яких ще представлю, з Новим роком. І бажаю вам багато-багато щастя, радості, любові, щоб всі ваші бажання виповнювалися. А говорити ми будемо сьогодні про різдвяну кухню, тому що це не тільки сьогодні, не тільки 31 грудня, а якраз день між 25 і 7. І тому ми вирішили поговорити про Різдво і всі різні такі історії, які пов'язані з цим. І для цього я запросив експертів, Ольга Морозова, вона буде нам говорити про календарі, от всі зміни, які були, і вже добре знайомий вам Іван Троянов. Він знаний, тепер ми вже вирішили, що він знаний експерт з історичної кулінарії. І ну, часто я починаю передачу саме з нього. Що сьогодні будемо готувати? Ну, здравствуйте. Сьогодні ми будемо готувати рождественського карпа, запеченого з овощами. Вот. Для этого нам понадобятся такие ингредиенты. Сама начинка будет состоять из репчатого лука, морковки, корень сельдерея, чеснок, болгарский перец, баклажаны. Это основа. И для маринада нам понадобится соль, специи для рыбы, соевый соус и лимонный сок. И свежая травка тимьян. Это придаст аромат. Это он будет внутри у нас. Ну, виглядає план ну, просто фантастично. Да. Да, я просто вже з нетерпінням чекаю на те. Да. Да. Вот, а второе блюдо у нас буде теж рождественское праздничное кутя. Вот, ну, к ней мы перейдем позже, когда поставим непосредственно запекать нашего карпа. Вот, да. Ну що, починаємо. Начнем, да. Я вас пока попрошу мне немножко помочь подготовить начинку, пока я буду разделывать карпа, хорошо? Угу. Значить, а я вже буду переходити до запитань. Значить, ось ці дати, календарі. Що нам треба знати про ці всі історичні обставини, які визначили тепер той факт, що в Україні у нас не одне Різдво, а цілих два. Добре. По-перше, я би почала з того, що взагалі Різдво – це дуже велике свято, свято християнське, і присвячено воно тому, що народився Ісус Христос. Власне, з появою християнства, скажімо так, в історії людства змінилось багато чого. Адже ми знаємо, що стародавні слов'яни були за своєю релігією язичниками, отже, слов'яни вірували в сили природи, в те, що вони бачили навколо себе, в сили такі природи, як, наприклад, сила вітру, сила дощу, ми знаємо, що було багато Божжя, наприклад, сформувався цілий пантеон богів, таких як Перун, бог грому і молнії, наприклад, бог сонця Дажбог та багато інших. Ну і, власне, вже християнство виникає як релігія десь приблизно в перших століттях до нашої ери. Християнство виникло як відгалуження від іудаїзму. Перші віруючі християнські були переслідувані царським урядом. Вони таємно збиралися, проголошували свою релігію тощо. І, в принципі, християнство дуже швидко набуло поширення. Чому набуло поширення ця релігія? Тому що релігія, що вона проповідає? Ну, по-перше, релігія не ділить все населення на якісь категорії. Релігія проголошує доброчинне відношення і рівне відношення до всього населення. Зрозуміло, що прості верстви населення, їм теж було приємно, скажімо так, бути рівними з іншими. І отже, християнство набуває поширення вже на початках нашої ери. І, власне, вже на початку 4 століття нашої ери християнство було затверджено як державна релігія в Римській імперії. Ну і згідно того вже починає поширюватись і на інші території. На сьогоднішній день ми знаємо, що християнство – це є одна зі світових релігій, тобто християнство сповідують люди по всьому світу. І в будь-якому куточку світу ми можемо знайти, власне, віруючих християн. Ну і тепер трошечки треба перейти до того, взагалі,
щодо календарів, да, і так далі. І ще хотілося б сказати, звісно, яким чином християнство поширюється на Русі. Ми вже сказали, що давні слов'яни були язичниками, але згодом з моменту формування Київської Русі було впроваджено єдину релігію, це була християнська релігія. Всі пам'ятаємо, що християнство було впроваджено в 988 році князем Володимиром. Угу. Ну і, власне, після того моменту, по-перше, треба наголосити на тому, що християнство впроваджувалось насильницьким шляхом, тобто на сьогоднішній день багато вчених наголошують і піднімають таке питання, що це не є природня релігія. Ну і, власне, воно не проходило, поширення християнства на Русі мирно, не проходило, скажімо так, спокійно, скажімо був так, великий опір. Воно проходило складно. Складно, це м'яко кажучи. Якщо почитати документи, це дійсно м'яко кажучи, коли починають руйнувати ідолів, у яких вірували люди протягом віків, коли починають насильницьким шляхом заганяти людей в Дніпро, щоб охрестити і так далі. Але в цілому релігія була потрібна, монотеїстична релігія, адже єдина релігія, єдина віра, єдині цінності – це те, що єднає населення, єднає, а не їх роз'єднує. То зрозуміло, для держави і для подальшого розвитку держави потрібно було була саме одна релігія. Ну і, власне, в 1054 році в християнстві стався розкол в християнстві. Чому відбувся той розкол? Тобто розкол на дві течії – на католицизм і на православ'я. Чому відбувається розкол? Тому що християнство поширилось на велику територію і, скажімо так, віруючі християни були представлені вже як в Західній Європі, так і в Східній Європі. Тут іде зіткнення двох цивілізацій, зовсім різна історія, зовсім різна культура тощо. Ну і згідно певних політичних особливостей, культурних особливостей, відбувається розкол на православ'я і католицизм. Тобто Папа Римський не визнає, скажімо, візантійських представників релігійного світу, ну і так само візантійські представники релігійного світу не дотримуються і не погоджуються з певними такими догмами, да, які вже існували на той момент в Римській імперії. Ну і таким чином територія Русі потрапляє під вплив. Але в той час, да, календар був єдиний. Календар був єдиний. Тобто церкви розкололися. Церкви розкололися. Все, що в них. Ну, да, календар поки що так. Взагалі то дійсно от поява релігії, вона дуже тісно зв'язана з появою календаря. Календар це система літочислення. Тобто довгий час, ще з давніх часів, ще задовго до появи християнства, люди вже слідкували за силами природи і вони спостерігали, що відбувається чомусь ось зараз світло, наприклад, потім темно стає, тому треба якимось чином якось, да, розділяти наші такі часовий в цілому простір. Отже, з'являється доба, це час, за який сонце, земля обертається навколо своєї осі, з'являється місяць, з'являється рік і так далі. Ну і потреба була, знову ж таки, якийсь календар мати. Таким чином, ще в 45-му році до нашої ери, за часів римського імператора Юлія Цезаря, було розроблено так званий юліанський календар. Тобто от ми повинні це запам'ятати. Запам'ятати. Це так, концепт такий. Юліанський календар. Юліанський календар, за яким дійсно велося літочислення на великій території, і в тому числі на території давньої Русі, і на інших територіях, де було прийнято християнство. Тобто за юліанським календарем, власне, і сьогодні відмічають Різдво, власне, християни, православні християни. Ну, тут складніше. Ми тут далі складніше. Будемо розбиратися, да, тому да, що да. Серед всіх православних церков не всі, да, правда, так. Да. Не всі. От ми про це далі будемо говорити, це доволі цікава історія, правда? Да, да? Да, да. А коли з'являється ще один календар? Ще один календар з'явився в 1582 році, це Григоріанський календар. Чому він з'явився? Тому що, ну, взагалі календар, я вже казала, базується на рухові небесних світил, скажімо. І якщо подивитись точно, то астрономи вираховують, що Земля
обертається навколо сонця не чітко за 365 днів, а за 365 днів, кома, і там далі, далі, далі. І виходить так, що якщо ми рахуємо календар 365 днів, у нас то виникає зайвий час. Виникає зайвий час, який згодом придумали вставляти от високосні роки, наприклад, потім додатковий, можливо, день, місяці і так далі. Але за декілька років, наприклад, за 100, там, здається, 28 років за юліанським календарем виникає різниця, додатковий там день, да, наприклад, і так далі. І тому, а це за 128 років. Якщо брати більший проміжок та часу, то зрозуміло, набирається дуже багато таких. Це дуже важливо, тому що насправді ми повинні розуміти, що календарі ще використовуються для того, щоб пораховувати Великдень. Для християнських церков, да? Тобто все ж прив'язано до якихось найважливіших подій. І різниця між юліанським і григоріанським календарем в різні часи була різна. Наприклад, у 18 столітті, 17 столітті різниця була не така, як сьогодні. Це дуже, дуже така цікава історія, складна, і люди, ну, вони не зважають на це. Але, така, але ну, це важливо, так, дійсно. Це важливо. І хочу сказати, що довгий час ще звертали увагу на день весняного або зимового сонцестояння. Тобто весна – це 21 березня, і осінь – це 23 вересня. І довгий час давні слов'яни так і відмічали, до речі, Новий рік від березня місяця. Тому що день і ніч зрівнюються. Так. Тобто починається щось нове, да? Іде оновлення природи і так далі. Власне, весною розквітають квіти, відновлюється природа. І отже, довгий час, от березневий називався, да? Березневий календар, жили давні слов'яни за цим березневим календарем десь приблизно можливо до 15 століття. Я думаю, що саме формулювання так, да, воно таке прибав. Березневий календар. Всі вже хочеться жити, хоча це поганство чисте. Так, а потім вже десь приблизно з 15 століття вже остаточно переходять до вересневого календаря, а в цілому Новий рік вже з 1 січня відмічають вже з того моменту, це 1700 рік, за Петра І. Тобто там було просто рішуче, будемо як всі, взагалі-то цей Новий рік не мав такого значення, як свято, тому що головне то свято – це Різдво, безумовно. Новий рік, ну, помінявся рік, а що таке там зміни цих років там, да, під там світлом вічності, в якому живе Бог, то якісь дрібниці, правда? Ну так, особливо для керівника держави, тобто, звісно, що це відходить вже на другий план. Ну і таким чином ми отримали дивіться, Новий рік. О, да. Дивіться, що відбувається, дивіться, просто це якісь дива, да? Різдвяні дива. Іване, ви сьогодні просто перевершуєте себе, це просто якесь, а? Так, ну я підійшов к самому інтересному, значить, я замаринував рибу з допомогою лимонного сока, і лимон, як видите, я вставив вместе з тим'яном в надрізи. Да, это для того, чтобы она лучше промариновалась. И при запекании тоже как бы у нас получится такой красивый. Я себе уявляю, что происходит. Все сейчас кинули готовить, ну, не готуют ежу. Дивляться только на это и так начинают думать, почему мы не купили? Может, еще успеют за Карпом бегать. Але у них, да, для тех, кто святкує за юліанським календарем, есть шанс. Есть шанс, да, если сделать, да. Так, і зараз, значить, саме начинку будемо готувати. Нам всі ці овочі потрібно слегка обжарити до полуготовності. Затем ми їх поміщаємо в брюхо і запікаємо в духовці. Вау! Thank you.
поки наша риба там набирає ваги, я хотів би звернути увагу наших глядачів ось на це диво. Дивіться, які тут фантастичні речі. Коли я на це дивлюся, думаю, що от наближається свято. І що воно точно от буде. Для чого це? Ну, я думаю, що одразу скажу, що це буде куття. Куття. Значить, да, второе блюдо у нас куття. Значить, для ее приготовления я заранее отварил пшеницу. Значит, варится она, то есть она замачивается желательно на ночь. Вот, и варится где-то в районе 50 минут. То есть здесь на любителя. Можно, кто любит разваристую, кто любит чуть-чуть, чтобы она была твердая, цельная. Вот я сделал среднюю, скажу так, да. Значит, мак, значит, я тоже замочил на ночь и варил его 2 часа. С добавлением сахара, то есть в сахарном сиропе. Приготовил я еще сахарный сироп, нам понадобится. Вот, мед обязательно, грецкий орех. И нам понадобится изюм и курага, которые мы сейчас замочим в кипятке на буквально там 5-7 минут. Ух! Да. И потом все эти ингредиенты мы будем смешивать. Да. Тобто я можу переходити до продовження нашої розмови. І ми зупинилися на запровадженні григоріанського календаря. Я хотів би ще, щоб ви прокоментували трошки про той час, коли це відбулося. Це ж не тільки протистояння, ну, скажімо, католиків і православних. Там ще в гру вступає реформація. Добре, ну тобто, якщо ми вже почали говорити за час, тобто це вже 16 століття, тут мова йде про те, що людство переходить від одного періоду, від періоду середньовіччя, такого глибоко релігійного часу, да, до періоду нового часу, коли з'являються великі географічні відкриття, і люди розуміють, що саме від них щось залежить в цьому житті, і зрозуміло, починаються певні конфлікти і в релігійній тематиці. Ви вже сказали, що пройшла так звана реформація. Що таке реформація? Реформація – це рух за оновлення церкви, за очищення церкви. Який почався цей рух? Почався в цілому в Західній Європі, в Німеччині. Ми всі пам'ятаємо відомого Мартина Лютера. До речі, цей рік 500 років реформації. У 1517 році Мартин Лютер над дверима церкви вивісив свої 17 тез, положень, які він виставляв певні претензії до церкви, що церква має бути очищена, церква має бути для всіх людей, а не лише для багатих людей. Церква не мусить давати індульгенції, коли за гроші можна відкупити свої гріхи. Наполягають реформатори на тому, що людина мусить в церкві мати зв'язок лише з Богом, а не розмовляти, наприклад, з образами там і так далі. Да? Тобто, в першу чергу, що церква мусить виконувати своє пряме таке, скажімо, пряме завдання, власне, це таке завдання бути місцем, де людина може очиститися від гріхів, може трошки побути сама з собою наодинці, помислити про щось світле, цінне і таке інше. Отже, цей рух набуває широкого поширення по всій Західній Європі, і зрозуміло, що він далі по всьому світу, і по всьому світові, да, і відгукується і на наших територіях, тобто на територіях українських. Начинаем нашу кутю доготавливать. Значит, мы замочили изюм. Теперь мы, значит, его сливаем. Наша кутя готова, ей надо буквально настояться немножко и будем дегустировать с вами.
блюдо, на котором мы будем подавать нашу рыбу. Дивіться, яке диво! Делаем небольшой декор, так как это у нас праздничное блюдо, и должно у нас оно стоять на столе украшенным. Це щоб йому пом'якше було. Так, да, это подушка. Да, так. Він такий буде. Да. Об'ємний. Це просто... мистецтво бароко. Завмерли, тому що від захвату. Да. А кутя? І кутю, так. Да, теж презентуємо кутю. А-а-а. Кутя у нас настоялась, пустила свій сок. Це тільки дві страви. З 12. Дві, так. Дві, але є ще 10. Уявіть собі, скільки, стіл, а, і скільки часу треба, да, витратити на те, щоб було за всіма правилами. А, і так, оце і... трошки горішки ще. Да, там, от два кулінарних шедеври нашої історії. І я хотів би, щоб ви підвели таку риску, підсумували, про що сьогодні ми говорили. Що я хочу сказати, да? Ми говорили сьогодні багато про що, і про певні проблеми, але коли вже ми ось дивимося на такі блюда, і вже такий трошечки настрій з'являється, то я би хотіла, звісно, в першу чергу, щоб ми завжди пам'ятали, що ми в першу чергу люди, і те, що між нами є різниця в календарях, в календарних системах, в поглядах. Це одна справа. Друга справа, ми мусимо завжди пам'ятати, для чого ми живемо, да? Що в нас мусять бути світлі думки, світлі погляди для того, щоб мати майбутнє для наших дітей його залишити. Тому хотілося б звернутися до глядачів, і щоб в цей день, день Святого Вечора, да, в день Різдва, і напередодні, 20, нового, напередодні року. Нового року, хто святкує 25 грудня, хто буде святкувати 6 на 7 січня. Ми забули про різницю, ми забули про конфлікти, ми забули про щось таке, що відбувається в нашій державі неприємне. Налаштувались на спокій, налаштувались на те, що все буде гаразд, обов'язково налаштувались на те, щоб у нас були гарні думки, щоб у нас був добробут в родинах, звісно, що здоров'я, побажати всім, щоб стіл був великий, принаймні 12 святкових блюд, щоб було, да? Ну і власне, щоб ми насолоджувалися цим життям. І я хотів би подякувати пану Івану за те, що він вкотре, да, продемонстрував свою майстерність. Може, ви теж скажете пару слів? Ну і да, я би хотів, звісно, поздравити всіх з наступаючим Новим Годом, пожелати всім щастя, удачі, щоб Новий Год став краще, ніж... пройшов ярче в красках, ніж минулий. Вот. И чтобы всегда на столах у вас были такие шикарные и объемные блюда. С наступающим! И мне теж залишається тільки одне – приєднатися до моїх колег, до моїх друзів. І ще раз вас привітати зі святами. І головне, чого я хотів би побажати, щоб в ваших оселях була така атмосфера любові, яка була сьогодні в нашій студії.